Епілепсія – хвороба, про яку соромляться говорити, а через необізнаність суспільства навколо неї з'являється багато міфів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на епілепсію страждають близько 50 мільйонів людей у світі. Головною ж особливістю хвороби є те, що напади практично завжди несподівані для самого хворого і часто шокують інших. Я просто перевернувся та й все. Я нічого не пам'ятаю. Відключився і побачив, що вчителька мене несе до медсестри. Медсестра нічого так і не сказала, так потім прибігла мама. Маленький Юрко вперше знепритомнів 3 роки тому у школі. З того часу візити до лікарів для нього вже стали систематичними. Вчителька подзвонила, що він знепритомнів. До хвилини це триває. Це для нас далі шок. Просто він не відчуває цього, коли з ним має статися, і я дуже боюсь за нього. За словами лікарів, на Закарпатті на диспансерному обліку знаходиться близько 900 дітей з цією недугою. Кожний рік у нас реєструється біля 150-170 хворих, в яких виявлена вперше епілепсія. Хворіє поширеність у нас в абсолютних цифрах, це в нас понад 1000 дітей. І близько 250 дітей у нас інвалідів. Через велику кількість різноманітних видів епілепсії, а їх понад 40, цю хворобу ще називають головоломкою. Епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку. Хронічне вже саме по собі має на увазі, що це принаймні 2 напади або більше. Дуже рідко, що один напад може вважатися епілепсією. Але є ще дуже багато станів, які є подібні, коли є захворювання, про яких підозрюється, що у пацієнта є епілептичні напади. Або, наприклад, пацієнт має одиничний напад в гострий період якогось захворювання. Тобто, наприклад, у пацієнта в момент того, як стався інсульт, відбувся епілептичний напад. Це не є епілепсія. Або, наприклад, на фоні інтоксикації стався напад. Це не є епілепсією. Або, наприклад, людина не спала. Трапляється, що з віком дитина, так би мовити, переростає цю недугу. Епілепсія може бути вродженою та набутою через травми, інфекції та інші причини. У більшості випадків вона лікується. Є генетичні фактори, є набута епілепсія. Це епілепсія в структурі перенесених нейроінфекцій, або це є посттравматична епілепсія, коли вже в головному мозку відбуваються такі зміни, органічні зміни, структури, будови мозку, які є, щоб простіше сказати, провокуючим фактором, щоб мозок давав розряди епілептичні. Нерідко симптоми недуги можуть бути майже непомітними для оточуючих, тому батькам лікарі радять спостерігати за своїми дітьми. Батьки часто не розуміють, що це напади. Вони бачать, що дитинка щось не так з нею. Як правило, вони кажуть, вона задивляється. Або вона щось дивиться в одну точку, щось говорить. Або у дитинки просто зводить ручку. Або дитина на короткий час не може нічого сказати, і в неї тече слина. І якось дивно реагує. Звичайно, вже такі випадки, вони також звертаються зразу до лікарів. А коли такі незамітні якісь, які повторяються, вони деколи і не знають, до кого звернутися. Спровокувати напади можуть як інфекції, так і стресові ситуації. Та головне, кажуть лікарі, при наданні допомоги хворому не панікувати. Якщо є великий напад і людина не дихає тому, що там є судома і діафрагми. І не йде дихання, не працює діафрагма, все рівно легені не працюють, вони не робить людина вдох і видох. Просто все як ніби задерев'яніє. І людина не дихає в цей момент. Ніяке витягування язика, ніяке штучне дихання, масажі в цьому випадку не потрібно. Треба покласти людину на бік, покласти під голову щось м'яке, щоб якщо це клонічні судоми, людина собі не травмувала себе. В кінці великого нападу може людина і мати блювоту, щоб вона не захлиснулася блювотними масами, і не панікувати. Правильно надана перша домедична допомога може вберегти хворого від травм або ж навіть зберегти йому життя.